Це українська пісня, яку буде виконувати вас заслужена артистка естрадного мистецтва Світлана Феденець. Пані і панове, доброго дня всім. Рада всіх бачити, рада всіх вітати в чарівному місті Трускавець. Щиро сердечно запрошуємо і чекаємо вас сьогодні на вечорі української пісні і запальної, драйвової, скрипкової мелодії. Приходьте до нас, обов'язково буде весело і настріємо. Чекаємо вас всіх, а зараз трошки файної української пісні для вас з вашими великими звичайно. Найбільший в світі край, моя Україна, тут і шепчук розмагай кожна калина. Гарчани молоді, ми обічати, як побачиш, то замреш, щастя тут знайдеш. Край не відом коя, серце радість наука, Україну милий рідний край. І такі смішні весь час ті дуже речі. Тут разом рідний край, серця половина. Хочу спать, а хоч співай, для душі це рай. Рай не відай, моя серце радість наука. Україну милий рідний край. Два душа тут розквіта, молоді тут грає. Граєм, дружі, все ж вона й дороже, не замінить вам цей світ чужої розкоші. Де у світі ти не був, маєш рідна хата, найдорожче за життя, батьківська земля. Рай не бідненько моя, серце радість наука, про Україну милий рідний край. Я вам дякую, це тільки маленький фрагмент того, що ви зможете почути і насолодитися сьогодні ввечері. Ми вас всіх щиросердечно запрошуємо і чекаємо. Приходьте, потанцюємо, поспіваємо, класний настрій забезпечимо. Чекаємо вас! Заслужені артисти України Світлана Феденець, віртуоз, скрипаль Ростислав Феденець. Сьогодні в Палаці культури Шевченка в 19:30. Тож запрошуємо вас. Що сьогодні чудова концертна програма для вас співає Світлана Феденець. Квиточки на концертну програму недорогі, тож запрошуємо Палац Шевченка сьогодні. Ну а зараз маєте декілька хвилин отримати автора, зробити фото на пам'ять і слухаємо Світлану Феденець.
що, пройдемо ще трошки в парк, жарко, спекотно. Парку буде прохолодніше. Я то витримую, телефон не витримує. Я бачу, знову почав підгальмовувати. Але, на щастя, це і не висне, як попередній виснув. Трошки до парку дійдемо. Кришталевий палац. А як на 19 червня погода дуже спекотна, та навіть як і на не на 19. Тир працює, хто не знає, велосипеди в оренду здають, а ми йдемо в парк. Бачите, теж прийшли цим боком трошки, щоб тут більше тіні зачепити. Білка, мабуть, десь була, раз всі так дивляться, значить, десь мала бути білочка. Традиційно, нагадую, що в Трускавці відбуваються прекрасні концерти. От, зокрема, співає сьогодні Світлана Феденець, грає на скрипці Ростислав Феденець. Маєте ще час і змогу придбати квиточки, відвідати цей концерт. Концерт вартує того. Всі концерти в Трускавці цікаві, хороші, їх варто відвідувати. По крайній мірі, всі ті, на яких я був, мені сподобалися. А я був на багатьох концертах. Бронислава. Пише зелень Трускавецького парку. Вже до місточка, на якому колодочки висять. А лавка для закоханих праворуч. Щось сьогодні закоханих не видно на ній взагалі. А підійдемо ще до озерця. Подивимось, як там зараз. Кілька днів тому там води не було ж. А, бачите, озерце як було таке запустіння, таке є. Дерево впало.
ніхто нічого не робить. На жаль.